сьогодні о 3-й годині розпочнуться парламентські слухання на тему правового забезпечення реформи освіти в Україні. Ці парламентські слухання мають бути визначальними, оскільки сьогодні ми працюємо над новим базовим освітнім законодавством. Зважаючи на те, що система освіти охоплює велику кількість громадян України, які залучені до цієї системи, або в якості тих, хто навчається, або тих, хто вчать, або ж батьків тих, хто навчається, ми маємо величезну суспільну відповідальність з приводу того, як буде спроєктована система освіти. Система освіти, яка має працювати на європейське майбутнє України як демократичної держави, як держави з європейськими цінностями, як держави, де шанується людська гідність та плекається можливість навчання людини упродовж її життя. Сьогодні ми маємо зареєстрований у Верховній Раді закон про освіту, який підготовлений урядом та який викликав дуже багато суспільних дискусій. Зокрема, якою буде нова українська школа, 12-річна школа, яким новим змістом вона буде наповнена? Так само дискусія точиться стосовно суспільного статусу і кваліфікації українського вчителя. Як ми повинні збудувати нашу національну систему професійних кваліфікацій, щоб система освіти співпрацювала з ринком праці, а не жила окремим життям, в результаті чого фахівці, які виходять на ринок праці, не кваліфіковувати. У нас багато питань між тим, як погодити рівний доступ до освіти з одного боку, а з іншого боку забезпечити свободу вибору в освіті для громадян відповідно до їхніх переконань і до їхніх потреб. Відповіді на ці питання ми сьогодні спробуємо формулювати саме на парламентських слуханнях. І в рекомендаціях парламентських слухань дати і Верховній Раді певні доручення по розробці законодавства, і Кабінету міністрів, і іншим відповідальним інституціям.